Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про евакуацію з окупації, як переселенка з Херсонщини знайшла себе у Дніпрі. В гостях нашої студії Юлія Соценко, переселенка. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Пані Юлію, розкажіть, як та коли ви опинились у нашому місті і з ким ви сюди виїхали? Вже більше року назад я виїхала з окупації з міста Олешки разом зі своєю донькою. І так склалося, що переїхала саме у Дніпро і тут зараз живу, працюю. Що було першим кроком, щоб наважитись на цей переїзд? Що вас найбільш так дотисло до цього? Я хочу сказати про те, що будучи в окупації, ти знаходишся у в'язниці. І з кожним днем ти це розумієш все більше і більше. І для мене був таким поштовхом, коли вони повністю відключили зв'язок з Україною. І коли ти вже не розумієш, що відбувається, ти повністю без будь-якої інформації. І коли вони увечері на своїх машинах їздили з гучномовцем і казали, що шановні мешканці, не переживайте, ваша країна від вас відмовилася, але ми вам допоможемо, приходьте, будь ласка, з вашими паспортами, отримуйте наші сімки і ми вам все відновимо, відновимо зв'язок. І це була найстрашніша ніч тоді в моєму житті. Я зрозуміла, що мені потрібно будь-яким чином вибиратися, тому що це вже була фінальна точка. Як донька реагувала на це? Як вона це переживала? Ви знаєте, якось там ми всі були в якомусь такому страху, і якби це не дуже показувалось так емоційно. Я вже зрозуміла, коли ми виїхали, наскільки вона постраждала від того, що вона бачила емоційно, тому що вона повністю не спала десь місяць. Вона чекала ранку і тільки потім засинала. І коли я запитувала доню, чому ти не спиш, вона каже, я коли бачу, що йдуть люди, що якось починається день, мені стає спокійніше. Тому що саме у Херсоні, саме на Херсонщині, десь о 1-й годині ночі постійно починався обстріл. Це було дуже гучно, ми це все бачили, і тому ми лишилися того сну нормального. І вже потім, постфактум, я побачила всі ті моменти. Скільки часу загалом ви перебували в окупації? Я була в окупації 3,5 місяці. Чи був якийсь контакт з окупантами, чи приходили до вас, можливо, десь задівали, чіпляли? З окупантами ми бачилися постійно. Можна сказати, з першого дня війни, тому що вони саме в моє місто зайшли 24 лютого о 5:20. Я почула перші вибухи. Це вони спочатку влучили в нас військова частина поряд з нашим містом, саме у лісі знаходиться, і вони били по цій військовій частині. І до нас зайшла дуже багато авіації, це дуже багато літаків, вертольотів, це постійний гул. Обстріли були десь 3 дні, тому що їх тримали перед Херсоном, не давали зайти в Херсон. Як ви знаєте, між Олешками і Херсоном є Антонівський міст, якого вже зараз немає. І, скажімо так, потім вони постійно вже їздили на своїх машинах з зетками, ми побачили так їх. Зетки, В і всі інші там написи. От. І вони постійно робили блокпости. Тобто, ідучи по місту, ти постійно проходиш через них, ти повинен показати їм свої документи, сказати, куди ти направляєшся, і відповідати на їх питання. Евакуйовувались ви як? Чим? Хто з цим допомагав? І що довелось залишити там? Я залишила там все, будинок, речі, життя минуле, довоєнне, мрії, плани, все. Виїжджала я зі своїм товаришем, коли я дізналася, що він допомагає вивозити машини саме з окупованої території, він працював на фірмі, яка займалася будівництвом доріг.
Як ви знаєте, була програма президента, будівництво, велике будівництво, і він працював саме на фурах. Вони возили асфальт, різні речі для будівництва, і він вивозив саме ці фури. І він сказав, я тобі подзвоню, це може бути в будь-який момент, і щоб ти була готова. І я сказала, так, я готова в будь-який момент. Він мені подзвонив десь о 9 вечора і сказав, Юля, о 5 годині ранку ми виїжджаємо. А все, що я зібрала, це була одна валіза. А вже я виїжджала влітку, але в валізу я клала саме зимові речі. Я розуміла, що треба брати щось суттєве, і якби я вже думала наперед. Скажемо так, будучи там, ти вже якось збираєшся з думками і ну, розумієш, що треба жити далі і щось робити далі. Не секрет, що блокпости окупантів проїжджати не так вже й легко. Там є певна і фільтрація, і допити. Як це у вас було? Ми проїхали 36 блокпостів з міста Олешки до Васильівки, це вже Запорізька область, так? І кожного разу, коли вони зупиняли, вони перевіряли наші документи, вони запитували, куди ми їдемо, навіщо виїжджаємо. У мене запитували, а чому ви їдете? Мені треба було відповідати якось так, знаєте, щоб не затронути їх чувства. Лояльно. Так, так, тому що вони казали, а чому? Я, ну, у мене була така версія, що ми їдемо з донькою до нашої бабусі. Якщо чесно, в мене взагалі немає вже родичів, в мене батьки померли дуже давно. І в мене була така історія, що ми їдемо до бабусі на літні канікули, дуже за нею засумували. От, це була наша легенда. От, так, вони перевіряли речі, вони повністю дивилися валізу, вони перевіряли мого товариша, як водія, всі документи. І коли ми приїхали до Васильівки, ми чекали десь 7 чи 8 годин, поки вони відкрили цей переїзд саме з Васильівки на Запоріжжя. І це дуже невеликий такий проміжок часу. Формувалося це як? По 10 машин в колоні. Ти пишеш повністю всі свої дані, записуєш. І проходить 10 машин в колоні, і всі чекають один одного, і потім вони дають відмашку, і вся ця колона вирушає. Пускає. Ми бачимо відео, прокоментуйте, що це. Це відео 25 лютого, саме ранок, це виїзд саме з Херсону, з Антонівки, на міст, Антонівський міст, це саме дорога до Олешок, це зйомка самого ранку. Саме тієї битви, яка відбувалася, тут можна побачити горілі російські танки, всю їх техніку, яка була збита. Тут саме була дуже сильна битва, яка відбувалася саме 3 дні на цьому мості, саме на цьому шляху. Багато ваших знайомих, друзів стали на захист, захищали? Я вам скажу, що дуже багато і всі, майже всі хлопці, яких я знаю, які виїхали з мого рідного містечка, а також з Херсону, вони всі зараз служать. На жаль, нещодавно трапилося дуже з моїм гарним знайомим, можна сказати, другом. Біда, він пішов до лав ЗСУ, захищав ось весь цей період і буквально нещодавно, саме на лівому березі, його розстріляли і вже немає. Вічна слава герою. Вічна слава. Так, ми, на жаль, втрачаємо кожного дня. Наше життя, наше майбутнє залежить крові і потом вибине так. Ними саме. Так. Кожного дня. У Дніпрі ви опинилися разом з донькою. Як тут було адаптуватись вам? Чи складно, чи ні? До чого звикали? Що доводилось пережити? Спочатку було складно, чесно скажу, тому що, знаєте, ви знаходитесь в такому якомусь стані, ти як у космосі, ти просто ще не розумієш, що з тобою відбувається, тому що, знаєте, коли люди переїжджають за своїм бажанням, так, це одне, а коли ти просто прокидаєшся разом з волонтерами в Запоріжжі, спочатку ми опинилися, і коли до мене підійшли волонтери зі списком і кажуть, Юля, куди вас записувати? Там, на потяг евакуаційний або на автобус, куди ви їдете? А в мене була тільки одна відповідь: я не знаю.
я просто не знаю, що мені робити. І я попросила їх побути ще в дитячому садочку. Ми опинилися з донькою, ми жили там 2 дні. Просто зрозуміти, що робити далі. І, скажімо так, соцмережі – це така зараз велика сила. Коли я виклала перший пост в Інстаграм про те, що ми вибралися, що ми вже на території України, мені почали писати мої друзі, знайомі, хто де знаходився, і одесити. Ну, наші херсонці дуже багато поїхало в Одесу, але в мене була знайома саме тут, яка виїхала раніше до Дніпра. І вона каже: «Все, приїжджай сюди». І так я опинилася саме у Дніпрі, десь за 3 дні я знайшла квартиру, орендувала, думала далі, чи кудись виїжджати, чи залишатися тут, але якось так склалося, що вже більше року саме у Дніпрі, вже дуже маю багато знайомих, маю роботу, маю плани, тому ось так вийшло. Але спочатку, чесно скажу, бути переселенцем і розуміти це дуже тяжко. І тим паче з маленькою донькою, так, яка теж переживає по-своєму і адаптується по-своєму. Так, коли ти доросла людина, це одне. А коли ти бачиш, як твоя донька, вона десь перший місяць, вона просто плакала і казала: «Мамо, я хочу додому». І ти їй розповідаєш, що всі виїхали, що там вже немає ні друзів, нікого і нічого, що ти бачила, що там відбувається, вона каже: «Ні, я хочу додому». Це дуже було тяжко, дуже. І ви ж розумієте, що діти, вони ж всі вчаться онлайн, тут друзів немає, тому їм ще складніше пережити так цей період, тому що ти як дорослий вже думаєш про якесь майбутнє, так? Ти починаєш думати, що робити, як заробляти, ким далі бути в новому місті, а діти, вони ж сприймають все те, що відбувається. Пані Юлію, чи підтримуєте ви з кимось зв'язок, хто лишився там, і чи вдається це взагалі? Так, єдині такі, скажімо, рідні люди – це мої сусіди, з якими ми прожили все життя, знаходяться зараз там, у місті Олешки, вже не в своєму будинку, тому що будинок було повністю їх затоплено. І коли є якийсь зв'язок, саме наш, український, вони обов'язково мені відзвонюються, розповідають, що там відбувається, і передають, скажімо так, привіти своїй доньці, яка знаходиться зараз в Чорнобаївці, в Херсонській області, тому що до неї вони дуже, ну, тяжко їм додзвонитися, тому що там блокують цей зв'язок. А якось до мене вони додзвонюються, тому я постійно з ними підтримую контакт. Підрив Каховської ГЕС. Ваша перша реакція, як ви про це дізнались і що знали? Чесно, це був другий удар. Спочатку, коли я дізналася, що почалася війна, а потім, коли я розуміла масштаби, це зараз відео, це саме моя вулиця, Велика Садова, це рідний брат моєї однокласниці, зняв це відео, це там якийсь другий день, здається, чи третій після підриву, і це ще не все, це тільки початок самого затоплення. От, це був, чесно, дуже великий удар. Я, знаєте, коли вже виїжджала, я попрощалася з будинком, попрощалася з усіма тими речами, але коли стався цей підрив Каховської ГЕС, і коли велика вода підійшла до мого міста, і коли я побачила це саме відео, у мене було одне питання: чи затопило кладовище? Мені сказали: «Так, його повністю змило». Я вам скажу, що, знаєте, коли в мене відібрали моє життя, а в його відібрали, потім в мене відібрали навіть могилу моїх батьків, моєї матері, мого батька, і я розумію, що назад вороття просто немає. Це дуже боляче дуже. І страшно. Так. Дійсно. Зараз ваш будинок цілий, не цілий, як знаєте? Можна сказати, що це вже не будинок, це просто коробка, яка вже понівечена після води, і я так розумію, що цю зиму будинок мій вже не переживе. І там постійно точаться дуже такі сильні бої, тому не факт, що там щось залишиться. Переживши такий величезний досвід, страшний, можна сказати, болючий, які ви можете поради дати людям, які, можливо, залишились там, які виїхали, як адаптуватись і як там справлятись з цим?
Знаєте, коли ти знаходишся в окупації, в тебе постійний страх. Ти не розумієш, що буде далі. Ти не розумієш, як ти будеш жити, як ти будеш викручуватися з усіх цих життєвих перипетій. Так. Але ти повинен вирішити, чи на чорній, чи на білій ти стороні цього життя. Тому що у війні немає сірого відтінку. І потім наступний такий, знаєте, крок – прийняти цей факт, що дійсно так, ми живемо в війні. І треба вирішувати, що робити далі. І треба вирішити, чи ти жертва, або ти щось робиш для цієї перемоги. І розумієш, що кожен наш внесок, що кожна людина в нашій країні, вона дуже важлива. І коли ти приймаєш те, що ти вже не жертва, і що треба щось робити, тоді починається вже твій інший шлях, твоє нове життя. І тоді дійсно ти розумієш, що ти потрібен собі, своїм близьким, країні. І взагалі ти вже розумієш, що це не просто бути, да, десь в своєму місті, в своєму будинку. Ти живеш в своїй країні. Це вже дуже, дуже важливе розуміння. На вашу думку, чого нам не вистачає для перемоги? Знаєте, коли з перших днів війни ми дуже сильно об'єдналися, так, то зараз, пройшовши цей весь шлях, знову, знаєте, такий у деяких людей зневіра почалася. Але і, знаєте, ще момент, коли ми перестали якось підтримувати всіх тих людей, які дійсно на фронті, які на передовій. Про це не можна забувати. Про це повинно думати постійно. Тому що це дуже важливо. Дуже важлива підтримка. Просто підтримка. І розуміти, що ми за правдою. За нами правда. Ваші плани на майбутнє? Знаєте, вони дуже амбіційні, тому що переживши дуже багато таких стресових ситуацій, того, що я побачила в житті, хочу сказати, жити, насолоджуватися цим життям в будь-якому процесі, навіть у війну, бути для себе і для інших, і другом, і товаришем, і порадником, і обов'язково реалізовуватися, іти до своєї цілі і мети, тому що кожен з нас несе якусь певну місію в цьому житті, і її потрібно обов'язково робити. І це буде дійсно тим фактором, що ти живеш своє життя. Пані Юлію, перше, що ви зробите після перемоги? Чесно, я, напевне, поїду на свою Херсонщину. В якому б вона стані не була, просто, скажімо так, відчути свою землю і зрозуміти все те, що вона пережила. Навіть зараз, коли мої знайомі їдуть туди і кажуть, те, що ми бачимо, це дуже боляче. Я зараз просто бачу відео, фото, те, що так в соцмережах, і дуже крається. А ще я обов'язково зберу всіх можливих друзів, всіх просто, і ми обов'язково будемо це святкувати. Так, дякую вам за це, дякую за відверту розмову. Разом рухаємось до перемоги, будьмо сильними, будьмо єдиними. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про евакуацію з окупації, як переселенка з Херсонщини знайшла себе у Дніпрі. В гостях нашої студії була Юлія Соценко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».